З початку війни життя кожного змінилося, але українські традиції незмінні. Подільчани активно готуються до Великодня. Напередодні свята за ініціативи поліцейських на базі Центру дитячої та юнацької творчості керівниками гуртків були проведені майстер-класи з розмальовки писанок та розпису великодніх картин для юних подільчан та дітей з родин переселенців. Разом з малечою займалися хендмейдом і правоохоронці. Зараз наша країна перебуває в стані війни. Сьогодні дуже важливо, щоб діти пам'ятали та шанували українські традиції. Тому сьогодні ми вирішили з дітками Подільська, з дітьми з родин вимушених переселенців відвідати майстер-клас, який проводять керівники гуртків в будинку дитячої творчості. Сьогодні діти навчаються розмальовувати великодні яйця та малювати великодні картини. Проводила майстер-клас з розпису великодніх картин керівник гуртка образотворчого мистецтва Оксана Васильківська. На початку заняття пані Оксана розповіла про легкі, доступні і зрозумілі покрокові інструкції для малювання і заздалегідь підготовлених великодніх шаблонів. Я сьогодні прийшла з братиком та мамою, щоб намалювати крашенки або Пасху і розмалювати їх. Я сьогодні малювала крашенки та Пасху. Мені дуже це подобається. Діти разом зі своїми батьками та поліцейськими вивчали техніку розпису яєць воском та фарбами. А допомагала їм у цьому Марія Шейх Мухамед, керівник гуртка «Це.ю.Т». Майстриня зазначила, що для того, аби розписати писанку, не потрібно мати якісь спеціальні знання чи вміння. Адже навіть випадково поставлена крапочка робить її унікальною та прекрасною. Я вже 2 роки займаюся крашенками, мені дуже подобається, що до нас долучились поліцейські. Я прийшла не одна, я прийшла зі своєю подружкою. Їй дуже сподобалося, що вона прийшла, вона перший раз прийшла, їй подобається малювати крашенки. І наостанок діткам провели екскурсію по Центру дитячої та юнацької творчості. Керівники гуртків та поліцейські доклали максимум зусиль, аби відволікти малечу від негативних емоцій. Сьогодні за ініціативи нашої міської поліції міста Подільська на базі Центру дитячої творчості було проведено майстер-класи для дітей-переселенців, які приїхали до нашого міста. І маючи на увазі, ми провели екскурсію по Центру дитячої творчості і запросили, якщо діти захочуть і не буде чим зайнятися, будь ласка, ми всі чекаємо і будемо проводити з ними заняття для того, щоб діти розвивалися.